Мерії оголосили режим тотальної економії. Заощаджувати будуть на всьому – від канцтоварів до зарплат бюджетників. Чиновники закликають також контролювати електро- та теплоспоживання, оскільки компенсація комунальних послуг здійснюється з міського бюджету. Переглянуть також і кадрову політику в міськвиконкомі. Ці функції покладені на фінансове управління. Має бути кризисний план. І економія коштів. По всіх програмах подивитися економію коштів. Краще ми в кінці року будемо мати якийсь запас, а на початку жорстка економія. В тому числі і подивитися, ну, бо ми не знаємо, як, чи буде акциз наш, чи не буде акциз наш. Ми ще не знаємо, які правила гри будуть змінюватися по ходу цього бюджетного року. Заходи з економії енергоресурсів міська влада розробляє практично щороку. Щоправда, 2017-й ознаменується суттєвим зростанням їх вартості, прогнозують мерії. Відтак доведеться всім затягнути пояси. Упродовж бюджетного року чиновники працюватимуть над збільшенням фінансових надходжень до міської казни за рахунок залучення інвестицій та легалізації зарплати. Не секрет, що у нас майже 22 тисячі отримують зарплату у місті в конверті, тому треба буде зараз, враховуючи ті вже великі штрафи, ні санкції, працювати з підприємством з тим, щоб всім офіційно виплачували заробітну плату і збільшувати наповнення бюджету. Одним із важливих аспектів заощадження бюджетних коштів є застосування передових технологій, переконані управлінці. Завдяки співпраці з міжнародними організаціями їм вдалося впровадити заходи енергоефективності в навчальних закладах, медичних установах та житловому фонді. Це сприяє суттєвій економії грошей на оплату за енергоспоживання. Антикризовий план міська влада розгляне на черговому засіданні виконкому. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі.